Лише одні тренажерні зали чекають на свій офіційний вихід з карантину 1 червня, той час як інші працюють, нахабно ігноруючи заборону Кабміну. Тренажерний зал «Крос Джим». Спортивний велетень на бульварі Вечірній. У інстаграмі гучно заявили: 22 травня ми працюємо. Хоча Кабмін дозволив відкривати спортивним залам тільки з 1 червня. Рушаємо в гості, аби перевірити, чи намагались тут обійти закон. Керівництво закладу журналістів зустріло, м'яко кажучи, непривітно. Далі дверей не впустили. Ну, я бачу, як ви працюєте. Та ми не працюємо. Я бачу, як люди займаються спортом. У нас уборка в залі. Почали зі сліва, завершили ділом. Керівник тренажерки силою тримав, аби нога журналіста не ступала на його територію. Тут дівчинка. Я говорю. Ви можете показати нам? А? Ну, я і так побачу. За скляними дверима і так все було видно. Клієнти без масок, як і працівники зали. На вході жодного дезінфектора і не перевіряють температурний режим. З тренажерами теж біда, стоять впритул. Має бути відстань між тренажерами 2,5 метрів. У вас такої відстані немає. Чому? Ну, зараз прийде міліція, хай вона поміряє, коли ми будемо з 1-го числа працювати. Ви вже працюєте. Ми не працюємо. Аби зафіксувати як порушення карантину, так і перешкоджання журналістській діяльності, викликаємо поліцію. По-перше, вони працюють, вони без масок. Тут ще низка інших порушень умов карантину. І нас ще не впускають, тобто порушують мої права журналіста. А поки чекаємо копів, керівник тренажерної зали «Крос Джим» продовжує вигадувати нові відмовки. Так, а ви прийшли мені домой, можна сказати, і питаєтесь. Якщо у вас тренажерна зала була особисто вдома, ви не впускали клієнтів, не брали з них гроші, тоді прийшли друзі, посидіть, випіть. У нас кофе на винос продається. Я думаю, що зараз дівчина, і ось позаду ще хлопці бігають. Но. Як вони зараз п'ють каву. Да, тут всі люди знаходяться на безоплатній основі, п'ють каву за гроші. Півгодини часу і поліція на місці. Поки вони їхали, спортсменів, які підходили до зали, розвертали. А з будівлі ніхто не виходив. Та це не завадило керівництву «Крос Джиму» вийти із ситуації. Крім нас, власників, ніхто не знаходиться. Ми свідками бачили, люди займаються. Є така можливість перевірити дану інформацію, що крім вас. Ви бажаєте зайти до нашого приміщення? Перевірити, так. Будь ласка, люди, давай. Потрібно пояснити. То ми вбирали, да і все. Нікого не було. Ви бачите? Хтось займається? Тобто містика. Ну ви бачите? Якась містика, напевно. Містика, всі змістики. Ну ви ж бачите, нікого немає. Ну ви ж бачите, нікого немає. Крім нас, вас. Нікого немає. Чудова позиція. Відповідально віднеслись до рішення Кабміну. Молодці. На цьому крапку не ставимо. Усе побачене журналістами описано у заяві до поліції. А далі розбиратимуться у ситуації вже правоохоронці. Пізніше, зайшовши у офіційний акаунт тренажерки у інстаграмі, бачимо сторіс. А там як і палкі тренування, так і заклик: до зали не йдіть. Санітарна обробка – саме так «Крос Джим» називає приїзд журналістів та поліції до їх тренажерної зали. Найкращі справи із іншим тренажерним залом. Розташований він на мікрорайоні Сонячний. Там відомий усім як Макс. Побачивши на горизонті журналістів, працівники закладу одразу заховались всередині. І сиділи там до останнього. Я ж бачила, ви зайшли вже запізно. Через вікна виднілось увімкнуте світло, а через двері – голоси та гучна музика. Пізніше бачимо, як до входу підходять люди зі спортивними сумками, телефонують комусь і потім йдуть далі. Так трапилось і з цими хлопцями, які усіляко захищали тренажерку. Поки карантин був, то не ходили, закрито було. Рішили проверити. А зараз відкрито? Зараз закрито, можете спробувати. Таким чином, поки одні тренажерні зали, втрачаючи прибуток, чекають на офіційний вихід з карантину 1 червня, інші закривають очі на усілякі обмеження Кабміну, не побоюючись ані штрафу, ані зловісного коронавірусу. Олена Трунова, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.